два, три, чотири. Маша! Ми тут, Маша! Маша! Хто ми? Загалом, якщо ми будемо розглядати, що відбувається в мозку людини, коли вона закохана, привіт. Привіт, Маша. Бачу? Так. Не бачу. Далі не бачу. Саша. Лайк. Ніхто не подобається чи подобається, але без відповіді. Ну, друге точно гірше. Зараз це зробимо на рахунок три. Раз, два, три.